Dzień dobry Państwu, jestem Darina i dzisiaj chciałabym powiedzieć o twórczości takiego, myślę, dość ciekawego polskiego malarza, jak Jarosław Kukowski. Jarosław Kukowski, 1972 rok, miasto Tczew, to znany współczesny polski malarz, który tworzy w stylu surrealizmu i magicznego realizmu. No wiemy, że surrealizm to świat fikcyjny, a magiczny realizm to świat realny z elementami cudownymi. Tak? Jego publiczny debiut Jarosława Kukowskiego miał miejsce w Gdańsku, w galerii Stara Łaźnia w 1994 roku. Jednym z częstych elementów obrazu tego autora są zmodyfikowany kształt ciała ludzkiego. Pracę Kukowskiego można zaobserwować satyrę z współczesnymi fundamentami, prześledzić motywy moralne, socjalne i polityczne. Jarosław Kukowski ma такий цикл образов, як сни, м'ясни, фрески, золота серія і мементо, де малярство лончиться з жечбою. Чили ма 5 циклів генеральні. Пред собою можу панство бачити один образ циклу мементо і Ярослава Куковського. А далі я хотіла б показати цикли, які са для мене найдивніші і найчекавші. І, очевидно, представить некоторые образы. Сны – то первый цикл. Он есть таки психологичнее латвы и показывает нам мажение человека. Первый образ – нема назвы. Видим эту девчину, которая сидит на небе и падши вдол на пенькное место. Другий образ – теж нема назвы. Видим эту виспе с водоспадами, и в центре этой виспе стоят ноги девчины с скшидлами. Тут теж цикл не сны. Можем видеть, что образы душеленца и седым тром. То есть сирена. Файно звучить увагу же надзи люди са частыми элементами в працу Куковского теж. Мышли же, то файны. Для мне правдива штука, то штука, которая щера, скандалична и без ограничень. И мышли же, ченство, отвартость и отважность автора показуем го дужом здольности. Далее есть мой улюбленный цикл «Не сны». Перший образ – то новий тисячоліття. На першому плані можете бачити створення, яке хотіло відчути свій рок. Для того ж бачите, що на екрані хтось нема того рогу. Можемо ту прослідити мотиви соціально-психологічні. Єстечми невольниками телевізії і інформації. Другий образ – то Польська 2000. Ten obraz jest taki przerażający i najdziwniejszy, dlatego on jest mój ulubiony ze wszystkich prac i cyklów Jarosława Kukowskiego. Możemy widzieć tu stworzenie. Ono wygląda jak człowiek plus koń plus mors, myślę, i ma małe zabawne skrzydła. Tu też można prześledzić motyw. Мотив політичний. Мислі, що створення – то Польська, а яблуко – то йон цель. Далі теж серія «Нєсний». Перший образ – то «Моліжка». Бачите, тут теж два створення, які сидять за столом і п'ють. Мислі, що вони не мають сенсу в своєму житті. Другий образ – то елементи зради. Бачимо ту щось подобного до милості, але одне з створень має в своєму житті ще інші люди, які дуже його потребують. І бомбельки, які йдуть до неба. Мислю, що вони символізують милість, яка скінчиться вкрутці.
І є ще образи з тієї серії. Праця з цікавим, з цікавим назвом «Хто дав мені скшидла?» і «Добранос». Перша частина цього образу припоміна мені такий ковалик скури змарлого чоловіка. Так. І останній цикл, який хотіла б показати панству, то звати серія «Портрет кобєти» і «Портрет маляжа». Мислю, що ту автор презентує нам велюстронность творчего человека. Далі хотіла б щегульні описати образ. Юж панство відзом, що мій улюблений то польська 2000-ці, але те образ, то перший образ, який зналазвам у Ярослава Куковського. Для того бенджі описивач плачнігу. Першим, що жучаще в очі на тому образі, є створення богиного кольору, який в тій хвилі назвав би тролем. Він є дуже дуже і тенгі. Перші, бжух, уші, полічки і подбрудок дословні вішом на ній. Є груди воси, овіяючи вокруг якогось предмету. І мишлі, що то є центром його сили. Для чого сила? Яка сила? Звертайте увагу на людей, хто же стоїть обок нього. Вони павши на нього, як на буство. Мишлі, що чи менші з неї та кабєди належать до старожитного племені. Вони мають бронзові скури і довгі воси в кольорі живіці. Созу певні нації. Дух шпі, опираючи о найбільше джево в лісі, у свій дом. І вони пробують го обудіч, бо потребую якісь помоць. В те віджими інших членків племені, хто ж усов висвані до буства. Місце, де всіско ще діє, то ляс. Є спонури. Але не для того, що то вчешній ранок, любправий вечір, а для того, що стало ще щось страшного. І вощичі лясу мусі обудіть ще і всіх охроніч. Bardzo się mi podoba Jarosław Kukowski, go twórczość. Mam nadzieję, że to nie było bardzo nudne.